І пабліки телеграм там Україна це. Це все наше. Я не знаю, хто це. Це власник якихось каналів. Я теж не знаю, хто це ваштовля. Да, зрада, все постійно всіх цікавлять чи вже канал труха. Всі ці олігархи, які там мільйони, мільярди. Я не знаю скільки вони витр витрачали грошей. Вони вони залишились позаду, тому що е, ну всі пішли в Телеграм, і десь 5 мільйонів доларів потрібно, щоб от, прям з нуля. Зараз там десь за півтора-два роки нас ну, вирости стати лідером. Питання було з підвохом. Форбс любить про вас писати, і зокрема він оцінив, що труха заробляє щоб я не помилився. Від 0,5 до 1 мільйона чистими в місяць. Куди ви діваєте мільйон доларів? Я вам не можу сказати, тому, тому що нас зараз прослуховують. Давайте зараз підведемо до того, що ви закличете читачів, підписатись на мій телеграм-канал. Усім привіт, в ефірі Аристократія, і ми будемо з'ясовувати сьогодні най, мабуть, найцікавішу річ на інформаційному ринку. Чи дійсно труха є найбільшим медійним медією в Україні. Максим Ловренко, власник і так розумію, шеф-редактор. Вітання. Вітаю. А і так, скільки читачів у трохи підписників? О, зараз в нас, якщо брати основний канал, 2,7 мільйонів, якщо мережу 6 мільйонів. Охопленням, тобто, загалом, це порядка а, підписників 6 мільйонів. Так я коли готувався до інтерв'ю, знайшов багато злих язиків, які стверджують, що у вас порядка 12 мільйонів підписників, і у вас багато є мереж, які ви, які ви не називаєте. Наприклад, доброго вечора, ми з України і інші там. Насики це правда. Ваша туфля? Ні, не наше. Нам багато зараз приписують і пабліків, і мереж, все, що, ну, що більш-менш швидко росте, що успішне. Це, це мережа трохи, нова троха, там ще щось. Ну, хай що хай будуть такі беріть, слухи. Беріть. То у вас сьогодні 6 мільйонів, і це фактично десь, мабуть, більше, ніж хороший телеканал. На сьогодні важко поміряти телеканал, тому що всі вони в єдиному марафоні. Но це достатньо велика аудиторія. А скільки десь підписник коштує, якщо подавати телеграм-канал? Ну, традиційно рахується долар за підписника. Це дуже преміальний канал. Дуже. Це, можна це купити... дуже традиційно. Ні, скажімо це дуже так. дорого. Можна і дешевше. А, можна. Ну, як домовитися? Тобто, ж... то, то, якщо б трохи продавалась, то ви сьогодні коштуєте 6 мільйонів. да, а, особисто? — Ну, не знаю. Я зараз там, був на іншому інтерв'ю, можемо називати. Так. У Черняка в Бігмані він каже, що там, якісь незалежні експерти рахують 25 мільйонів нам. А черняк на від мене, мене дуже е, типовий рибак. Він любить перебільшувати. Можливо, я, я ну я навіть не цікавлю, скільки ми стоїмо, тому що ми не продаємося. Тому питання воно не актуально. А яка мета тоді трохи? Ну, яка мета? Ну зараз ну, мета вона відрізнялася. Коли ми починали? А зараз, коли є повномасштабне, вторгнення, вторгнення війна, а що буде там після війни? Буде щось інше. Ну, ми починали як комерційний проєкт. А зараз в нас же, ну ми, ми для расистів, для ворогів, як флагман пропаганди, тому ми в нас вже так такий моральний обов'язок. Ми бачимо, як вони розуміють ПСО, сміємось над цим, показуємо. Тобто ну інформаційна війна йде. А то скажіть детальніше про до грошей ми повернемось, бо це мабуть теж дуже цікаво. А як ви займаєтеся ПСО? І кого ви. І псуєте ми, ми і все не створюємо. Ми ж не пропаганда. В нас я читав, там рашисти називають українська пропаганда. Ну, це смішно. Це так само, як ми там, їмо дітей, там всі ходимо зігуємо, там, ще щось. А як працювати, ну, Дивіться, головна мета пропаганди російської це підірвати довіру підірвати довіру до влади, підірвати довіру там до нашого пабліка, наприклад, да, там серед підписників. І вони намагаються багато такого робити. Ну і з нещодавнього було нібито дружина голови МВС кудись виїхала, вивезла гроші. Ну, Кліменка, дружина, і вони це розгоняють. І ну, для чого? Щоб якийсь підписник, який там новини там чує там, три рази на день. Він ага, там дружина, голови МВС, зрада. Да, зрада, все. Тобто, і ми, ми одразу реагуємо, виходимо, це фейк і, і виходять. Органи офіційні, так і ну в, і ми посилаючись на ні на них, показуємо, що це смішно це і псо. Тобто, ми, як, як скала, така вони постійно хвилі і псо кидають, а ми як скала розбиваємо. Тобто, ваша задача моніторити не тільки цікаву інформацію, але й значимо з точки зору суспільних настроїв, Так ну так, зрозуміло, так і ви тут комунікуєте з ким на якому рівні, тобто виходите на якісь наради, тобто як це відбувається програмування. З, з, з ким ви маєте. Ну, умовно кажучи, є якісь новини, яких ви можете не знати. Да. А, як ви комунікуєте з якимись органами влади, з ким ви взаємодієте, чи це на власний розсуд? Я вам не можу сказати, тому, тому що нас зараз прослуховують. Ну Дивіться, ми з першого дня повномасштабного вторгнення на зв'язку зі всіма службами, починаючи з ДСНС, поліція, закінчує СБУ Ігором. І коли в нас є якісь сумніви, наприклад, там ну я якась інформація в нас, да, там ну з приводу вибуху, і ми не розуміємо, що коли можна ставити, можна, не можна. Якщо є сумніви, звертаємося до СБУ, кажемо, це можна зараз опублікувати. Вони ну там почекайте дві години. Зараз там пожежники спрацюють, потім можна добре. Наприклад, була з ми з кіберполіцією працюємо, то на кікібербезопасність, А була ситуація. Я думаю, можна це казати. Ну, без подробиць. А коли Байден при в Київ. Ми, ми не знали, це ж було все сверх секретно, але ми е, хотіли поставити вулиці, які перекрити. розповісти, про які так. вулиці. Так, так, ну просто попередити киян, що дивиться, центр стоїть там ще щось. І були сумніви, і кіберполіція каже: ну... Це питання нацбезпеки. Це не ну зараз ставити просто не можна, тому що расисти можуть відслідкувати по вулицям, які перекриті, і пересування ну, першого лідера країни США і нашого, звісно. Тому звісно, ми не ставимо. Хоча є пабліки, якісь там ну, які ставили. Повертаємося до грошей. Ви довіряєте журналу Форбс? Я його читав з дитинства, скажімо так. так і коли був, був підлітком, зараз вже не слідкую, тому що не дуже цікаво, що там відбувається, але я вважаю це авторитетне видання і видання. видання окей. Тому, ну так, як, як було питання. А <зв>. чи ви довіряєте <відбуваєте> Форбсу? <зв>. Ви вже відповіли, бо питання було з підвохом. Форбс любить про вас писати. І зокрема, він оцінив, що троха заробляє в місяць, щоб я не помилився. Від 0,5 до 1 мільйона чистими в місяць. Лінк, якщо потрібно, я дам. Куди ви діваєте мільйон доларів? <зв>. Давайте запитаємо у Форбс, де вони так нарахували. І... Це, це заявив ваш конкурент Тимошчук. А, ну... Власник, а, а, я не знаю, хто це. Це власник якихось каналів. Я теж не знаю, хто це. Я чув, що є, є Тимощук, який багато там щось про нас пише, рахують. А, ну, якщо вас цікавлять, скільки ми. Звичайно, сам... це всіх Кого, Ніколи не цікавить. А, ми заробляємо на рекламі і дуже. Е, ну, наш до, до, доход. Дохід. Я для глядачів скажу, що Максим вивчає українську, потім про це поговоримо, тому будемо ставитися до поблажливо до його спроб. Дохід. дохід. Можете, Дякую. Профіт? От можна використовувати американізми, і вони в кожній мові. Я, я не люблю. Я от спілкувався, якось так випала з редактором Форбса, і вона якісь такими термінами американськими. Я думаю, ну навіщо, навіщо все так осложняти, якщо можна ну, прост, простою мовою все казати? А ми, наш дохід залежить від реклами, тому тут треба рахувати, є сезон, є не сезон. Влітку, звісно, менше реклами, ніж в там, перед новим роком. Тому ми недавно рахували, і там якщо. Ну, як, як рахують журналісти і той же Форбс, і як вони рахують, вони беруть одну рекламу, яка коштує 96 тисяч гривень в троха Україна, умножають там на. На 3 Кілька. на 5, скільки там реклам в день, умножають на 30, і я просто намагався розуміти логіку, як вони рахують. І виходить там десь 18 мільйонів. Плюс також а да, і, і мережа, де ну, там, наприклад, у нас там різниця в Ужгороді 500 гривень реклама, да, в Харкові 7 тисяч. Ну, тобто відрізняється. Угу. І вони теж саме там щось порахували, теж десь 18 мільйонів вийшло, і загалом це там 35-40 мільйонів гривень, там мільйон доларів. Ну, ну хай так вважають. Ну, ми заробляємо, по-перше, менше нам Форкс там. і... Мільйон не соємно заробляти, зізнавайтеся. Ви знову так? Ні, це це боє наступне запитання. З Ну, ні, В нас ми може і одразу відповісти. В нас все прозоро, офіційно, в нас ФОПи. Тому для для податкової ми ось так показуємо вони все. Якщо ну, можете в них запитати, що там в нас відбувається, тому що є якась і комерційна тайна, правильно. Але я вам скажу: я, наприклад, цих грошей не бачу. Що хай там і 10 мільйонів, 100 мільйонів там щось там нам придумають. Тому що, по-перше, ну, якщо брати там, зарплати, якісь такі моменти, в нас є фонд, Труха Україна, і ми. Ну, ми і окремо, Благодін, робимо збори. Благодійний фонд. Благодійний, да, благодійний фонд. ми окремо робимо збори, і власні кошти теж ну, направляє, направляємо на допомогу ЗСУ. По-друге, ми постійно намагаємося рости, розширятися, нас цікавлять успішні пабліки. Намагаємося якось там їх придбати, не, не, не завжди виходить, Можливо, і е, звідси йде якісь, що ми там десь щось придбали, і нам вже там всю мережу, всі пабліки телеграм там Україна. Це це все наше. Ну тобто, це ж не так. А доброго вечора ми з Україною, це чия, чия мережа? Ну я не знаю, чи мережа. Шкода. І так, тоді ви вже податки зачепили. Скільки заробляєте, і скільки податків платите в місяць? Давайте закриємо цю тему. Ви ж називали суми. Ну, сума, я ж кажу, якщо так рахувати, ну, десь воно дуже відрізняється. Ну, Буває, буває 300 тисяч, буває 500 тисяч на місяць. Ну, це, це ж не чистий доход. Це все. А потім вже, ну, Ну, якось так. Скажіть, будь ласка, а, ключове питання зараз: чи можна такий бізнес відтворити, створити щось подібне? А, був бум на початку війни, mm -hmm. і тоді телеграм-канали, в тому числі трьоха, росли, як на доїжджах, ви виросли, по-моєму, мало не в 10 разів а, за декілька місяців. Деякі пабліки з нуля теж до мільйона виростали. Зараз таке можливо, чи ні? Ну, Зараз дуже складно прямо з нуля починати. Дуже складно. Якщо є можливість, краще ну, придбати якийсь паблік, який вже існує, і потім там заращувати його. Ну, Багато залежить від подій. Дуже багато. Наприклад, Телеграм в Україні він зростав дві хвилі було: перше, це ковід. Часи ковіду і часи вторгнення. Тому ну, все залежить від подій. Але якщо ви, ви б зараз там мене спитали, там скільки там, от, от давай я тобі дам грошей, і скільки там, щоб створити там, наприклад, труха аристократія, да? там зробити лідером країни, ну я вам скажу десь 5 мільйонів доларів. Потрібно, щоб прям з нуля, зараз, там, десь за півтора-два роки ну, вирости, стати лідером. Але дуже багато залежить від команди, тому що можна і 10 мільйонів, і 20 там витрачити, і все кудись там. Ну є і зараз, я бачу деякі там олігархи, які 30 років розподіляли між собою медіа в країні, там телебачення, радіо, і вони на соцмережі не, не звертали увагу. І коли почали вторгнення, всі. Пішли в Телеграм, і, і всі ці олігархи, які там мільйони, мільярди, я не знаю, скільки вони витр витрачали грошей, вони, вони залишились позаду, тому що е, ну, всі пішли в Телеграм. І зараз намагаються якось це ну, наверстати. І були пропозиції там, продажу каналу, я бачу, як там конкурентів намагаються купити. Ну, І щось, якісь з'являються мережі, мережі так, ну, подоба мережі, скажімо, скажімо так, і, ну, щось не йде в них, тому що можна ну, це не тільки від грошей залежить. Команда, правильний маркетинг. Редакційна політика, адміни там багато там... Ну, і третій нюанси. Потрібно піймати хвилю. А, ну давайте скажемо глядачам, що підписники зростають в період якихось криз або запиту на якусь велику інформацію. От як тільки почнеться там великий контрнаступ з точки зору видимих, зрозуміло, для глядача читача бойових дій почнеться зростання підписок. Зараз в мертві сезон і зараз думаю навіть за 5 мільйонів. Ви аналог трохи не створюєте. Чому? Тому що немає такого інтересу. Хіба ж тут буде якусь там плуночку опублікувати? Тут дуже таке, ну, дуже велике питання. Ну, дивіться, по-перше, наприклад, як от маркетинг зараз просувається, якщо до повномасштабного вторгнення трафік йшов з інших соцмереж. З Фейсбука, Інстаграма, Гугла зараз навпаки. А, а телеграм-каналів ну, було мало до вторгнення. Після вторгнення багато з'явилось телеграм-каналів і не тільки ж новини, якісь там тематичні канали, там хобі. І дуже багато. І зараз ми з них починаємо вести трафік на свою мережу. Тому я ж не просто так назвав таку суму за 5 мільйонів. Якщо розуміти, як працювати, можна створити за півтора роки. Ну, стати лідером можна. А коли починається в телеграм-каналі так званий бізнес? Бо я знаю, там багато а, власників 100 тисячників, 150 тисячників, які там собі те, що заробляє, це якраз їх зарплата не сильно париться. От як складається от, економіка? Кількість підписників, заробіток і. Туди Це все залежить від адміна, від власника. Можна мати 20 підписників і вже заробляти на них. Ну, наприклад, на закритих групах можна якусь робити тематичну групу, набрати 100 людей з кожного 100 гривень в місяць, на місяць оплату і все і, ну, і, і заробляти можна, наприклад, ну в мене був такий принцип: до 100 тисяч підписників. Я не продавав рекламу, і на цьому я відстраювався від конкурентів. Коли ще в Харкові, ну, коли ми, в нас було 100 тисяч, ми вийшли на 100 тисяч, ми були третіми. І там, хто були вище, хто нижче, вони всі продавали рекламу постійно. І я виходив, я кажу: а подивиться, в нас чиста стрічка. Бачите, жодної реклами. Да, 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 спасибі. Потім, ну я підвів до того, що буде 100 тисяч. Почнемо продавати. Ну тому, що ну, нас ніхто не спансує. Там я позичав гроші у інвесторів і... Ну треба колись розраховуватись, і все, коли 100 тисяч було, я почав продавати. Зараз я бачу канали, де 20-30 тисяч підписників. 50, вони вже давно продають рекламу. Можна продавати рекламу, можна продавати якісь свої товари послуги. Багато хто так працює не, не обов'язково прям рекламу ставити. Можна робити закритий канал і платну підписку на нього. ну хто хто як робить, це залежить від, від людини. Ну ви. Погодити зі мною, що зараз не дуже вдалий час починати з нуля телеграм-бізнес, якщо тебе немає 5 мільйонів, і з одного боку з іншого боку, зараз добре заробляють лише декілька великих груп, мереж чи просто великих пабліків. Ну, на мій погляд, це трошки обмежене таке вбіждення, тому що ну, коли я починав в 2019 році. 19 липня, липня 19, він вже майже 4 роки буде. А, наприклад, були пабліки, в яких була історія, десятирічна історія зі своїми підписниками. Вони із в, ВКонтакті... Але там були абсолютні цифри, там 10 тисяч, 15 тисяч. Ну, Ні-ні, коли... Коли з'явилась «Троха», був лідер у Харкові, на той момент в нього майже 50 тисяч було підписників. Потім, коли в нас було десять тисяч, там або двадцять, не пам'ятаю, в нього було вісімдесят. Ви на і... нього дивилися на мамонта. No, да? Ми, ми, ми да ми завжди намаємось на намагалися на когось рівнятись, коли ми не були ще лідерами в Харкові. Ми постійно бачили, що робить лідер. Коли ми стали, стали лідером, ми дивилися, що вони там роблять, і щоб робити це краще або швидше. Так само, ну в Харкові дуже потужна конкуренція. Ми, е, е, якщо там хтось не знає, ми спочатку були Труха Харків. Ну, Труха Харків, це тру Харків. Тру Харків, Прав... правдивий, правдивий Харків, Харків. Харків так, да. так. І е, ми зберегли Це назви. була альтернатива, вибачте, Хурму, Харків. Е, так. Ну майже так, майже були і типічні. Але вони були, на мій погляд, трошки так заангажировані під місцеву владу. Ну вам <клуб> теж це закидали. <клуб> <клуб> так нам, нам, нам постійно Нам закидають, скільки існує троха, постійно закидають, що там цей канал той цей той. Тому що конкуренти ж бачать. Ну дивиться, був мер зараз. же його нема. І пабліки там постійно викладають, які цікаві в нас парки, фонтани, водограї, там ще щось. А тут трохи з'являється патріоти свого міста, Да, нам теж подобаються парки. Ну, звичайно, я сам там не гуляв. Але я бачу ну, багато, ми так і назвали рубрику комунальний. Тому що і нам, підписники, вони бачать, що є є хоч, хоча б один паблік, якийсь, який показує трушність. І ми так вийшло, що ми стали опозицією влади, тому що звісно їм не подобалось, що ми показуємо. Хоча в мене не було там якоїсь місії, там ну, нічого особистого там проти проти мера я не мав. Ну злізики вас похвалили за креативну кампану. Панію, як ви а, вибралися з політичних звинувачень. ж там а, покійний е, Кернес. є, є па <свісно> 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 звинувати в тому, що ви працюєте на губернатора і ніколи його не критикуєте, в той момент не критикували. І ви відповіли на ці звинувачення банерами, що от канал е, Труха, канал Добкіна, е, Труха, Канал Кернеса, тобто провели. Креативну кампанію дезорієнтації місцевого населення так. Ну дивіться, нас почали конкуренти прив'язувати до тодішнього голови ОВА, Хоча ми жодних там ми взагалі не були знайомі. Але ну, треба щось там зробити страхою, яка майже там, зараз стане лідером. Запустили, прям запустили компанію, заходиш там, на сайти вуглі, і постійно збоку 에, голова ОВА Харківська переходь на мій канал на Труху. Ну і пішла мова там, по місту, що Труха – там канал кучера. кучера. І ну, спочатку я не реагував, ну, прикольно, простий хлопець створив паблік, а тут мене пов'язують з головою ОВА. А, а, але коли м, у, у самого кучера почались там проблеми, коли він почав піаритись на там, деяких е, собиттях, подіях, подіях. А я розумію, що це вже ну, якийсь негатив ідеї до нас. Ну, я зустрічаюсь з підписниками я щочетверга їздив по місту, проводив конкурси, і мені підходять: а ви правда, канал Кучера? А ви правда? Я кажу: де ви це берете? А ми бачили там в інтернеті, і я розумію, що треба щось робити. І подейкують язики, що запустилась компанія, що трухає канал Добкіна, трухає канал Кірнеса, трухає канал Фельдмана, всі політики Харкова. Там і було Ілон Маск, і Коломойський, і ще хтось. Я вже не пам'ятаю, ну багато і. І таким чином ми, е, ну як, на, на, ніхто вже не знав, як реагувати, чи це канал. От постійно всіх ну, цікавлять, вже канал Труха. Ну, розумієте, це з перших днів, коли от я створив канал. Зараз те ж саме. Я бачу, коли ми стали вже Труха Україна, був лідер на той момент. На той час ми, Перші дні там дивилися, що. О, це що... була Україна сьогодні, наскільки пам'ятаю? Так, ну Україна січа, Україна ні, сьогод... сьогодні, сьогодні. Ну байдуже. Ми, ми називаємо Україна вчора. У ну, ну. <хай> ну, вас тоді на початок війни була різниця в декілька разів, по-моєму. Так, так, ну. Як, як ви їх обігнали? От, можна от по методичку, люди запишуть. Ну, я ж не по ну, Вони чекають якоїсь конкретної інструкції, таблетки. Mm -hmm. за, записати і створити трихом Ну, no, не, не всі, що дивляться, роблять новини, є там ну, різні ніші, але дивіться: коли як, там Київський інститут соціології да, провів а, дослідження, дослідження. І вони е, в, в, ну, вирахували, що і ми, і друха Україна ставили по 750 постів на добу. Це ну там і хто був і інші конкуренти, вони там в рази менше ставили, 400-500 можливо. Тобто, ми закривали всю повістку дня. Повістка є Так, Та -та, Порядок денний. Порядок денний. Весь порядок до А це було вкрай необхідно в перші дні, в перші тижні повномасштабного вторгнення. Це перше. По друге в нас був була розкачана підложка. Ми так називаємо, це куди ви нам пишете щось, ви побачили. Тому що ще коли ми були троха Харків, ми платили гроші за опублікований контент. І коли е, почалось вторгнення, в нас були настільки ексклюзивні контенти: фото, відео, що нас там CNN, BBC, всі е, мір, світові ЗМІ брали. І звісно, коли. Підписник там, да, їде десь у поїзді, там е е евакуюється, бачить там CNN, ще якийсь канал, а тут труха, труха наша плашка, він що ж за а, о, український канал е переходить, тобто як сарафани радіо. Ми... Ну, тут немає якоїсь так таблетки, пілюлі, що ось це треба робити. Це е треба знати, ну. Коли виходити, ну і ставити новини з чим. Наприклад, багато каналів. Е, я зараз спілкуюсь там ну, з багатьом адмінів різних каналів, і багато хто каже, що вони втратили час. <кій> втратили той час перші тижні, тому що в них були закриті канали, як і у нас. Але ми постійно приймали заявки, а в них там, ну вони мали. Два-три дня там втратити, і все йдеться. Ну людям, людям е, треба інформація тут і зараз. От, трох троха бачите, трохи телеграма, та тут і зараз. От щось відбувається, ми чуємо там сиренами, бачимо дим, пожар, вибух. Куди ми йдемо? Ми йдемо в телеграм. Т -т Телеграма то пояснень. Зараз. Але як бути з, з іншою о, стороною вашої оперативної це не тільки вашої загалом? А це часто неперевірена інформація. Ну пам'ятаєте, пам перші дні війни? Російські машина по центру хрещатика, о, потім на проспекті Перемоги ДРГ, тобто. О, Найбільші вкиди, найбільші конфлікти перших днів війни, вони виявилися фейковими. Да, тобто, mm. як з тим бути? Тому що дійсно люди шука... Ви випереджаєте традиційні ЗМІ з багатьох причин. Одна з тих, що традиційні ЗМІ мусить перевіряти інформацію, з іншого боку, мусить оформити згідно правилами Гугла. Вас таких вимог немає. Що, що скажете про недостовірність? А, я Згоден з вами, що спочатку було у всіх, і у нас дуже багато фейків. А, вони я вам скажу, це, це ну російська пропаганда, вона дуже потужна. Вона там десятиліттями е, десятиліттям як десятиліттями, десятиліттями формувалася, і коли почала створення, нас. Нас ніхто не вчив, як що, що ставити, коли, що робити. Підписник складає контент, ви йому довіряєте? Так, так, так. Ну як було до вторгнення, нам підписник, ну, ми, ми розуміємо, я бачу, там впізнаю mm -hmm. місцеві окей, там. Ну, Хоча хтось намагався якісь там фейки кидати, але не, не, ну, не так потужно, як це почалось на перші дні. Бо і зараз я вам скажу, зараз русня, вона не, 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 не зменшала. Своє, своє ПСО, свої фейки, вони щодня закидають, але ми вже навчились бачити, ми, ми вже навчилися відрізняти, і, і, ми, ми бачимо, як еволюцію, еволюціонірують їх, їхні боти. Спочатку ми відкрили коментари, і ми бачимо, там, русняві боти заходять з якоюсь темою. Що щось... тупо навалюють. Да, навалюють? Зараз вони, вони вже зараз пишуть українською мовою. І вони постійно намагаються підірвати довіру до спецслужб, до влади, до да, до каналу. Улюблена тема корупції. Про що би написали в коментах? Завжди прийде 10 людей, які розкажуть, а що там американці, якщо да, у нас да, корупція да, да. або тема там, ми з вами говорили перед ефіром: тема стабільності гривні. Що хто перший зацікавлений розказати, що гривні хана це росіяни українською мовою в наших пабліках? Да. Зрозуміло. Так, Давайте закінчимо тему. Як ви обійшли Україну вчора, і за рахунок чого. Ну, е Дивіться. Доставили ну, тут... швидше відео. Окей. Більше відео було, чи та... але чому здувся найпотужніший на той момент канал? Вони проспали, чи що? Ну, це це треба в них питати, я не знаю. Тому що я ну... чи ви в них купила міна, найкращого? і можливо він кудись перейшов в інший паблік, тому що я ну окрім того, що ми там постійно, да ми 24 на 7 працюємо. Тобто багато і ну я не пам'ятаю, там вони вночі працювали чи ні, але багато пабліків там після півночі все там до ранку нічого не ставлять. А вночі ж те. Теж щось відбувається. І в нас працюють люди вночі, які моніторять, що там. Тобто, окрім того, що ми там виходили швидше, ми почали ну, дивиться, Телеграм це, на мій погляд, гібрид Твіттера і Тіктока зараз. Тобто, це короткі відео і короткі угу. сообщення. Повідомлення. Повідомлення. Да. деякі паблік я бачу ще там ставлять лонгріди ну те, що вже не працює. Це зараз про мене. Ну, ви там, раз на день виставляєте. Це цікавий формат це для людей, які там намаються, які там цінять свій час, і вони заходять в один пост на добу, прочитали То -то, давайте і. зараз це зараз до того, що ви закличете читачів, підписатись на мій. Телеграм канал. Підписуйтесь підписатись на троху. Так от. І, і Окрім того, що ми постійно ну, ми, ми, ми дуже конкурентні. Ми, ми намагаємося шукати десь з кимось конкуренцію і намагаємося бути краще. І окрім цього, мені здається, цей паблік, який ми зараз обговорюємо, там щось змінилося, тому що вони перестали виходити оперативно. Якісно, і я ж кажу, ми там вже серед себе називаємо Україна вчора. Ну це так. Ну. Я, я хотів би цей от блок завершити дуже таким а, простим запитанням. А, починається вона з того: на вашу думку, скільки є російських пабліків в Україні? До війни під час ковіду таких нараховувало 10%. 15. такі там тайне, не тайне, які були дуже популярні mm. серед політику, і люди навіть не знали, що воно російське. Скільки їх зараз? є? Ну я ж не можу знати всі пабліки, але, наприклад, є там сводки СБУ, вони і 50, і 100 пабліків бувають. От під пабліків. Руснявих, які нібито українські, да, там маскируються. Тому ну 50 це мінімум, це мінімум. А так ну, буває так. Я не хочу зараз називати а, цей паблік, паблік мільйонник. Його намагалися продати вже давно, що до ну, з, з часів це в довідках. Ну, не хочу називати, то, тому що немає там стовідсоткового доказу. Там за руку ніхто не хапав, але є паблік мільйонів в Україні, і його багато часів там намагалися продати, і е, зараз я від багатьох людей чую, що кажуть, що продали. І якщо там його продавали там долар за підписника, підписника то ну, біль, більш ніж мільйон доларів його продали. І е, вони дуже швидко змінили риторику. І зараз я бачу багато про російського настрою в тому пабліку, тому ну, я не можу доказати там, да, що от цей паблік, але все. Все коло, які працюють адміни, всі кажуть, що ну так, ну цей канал продали, і якщо його дійсно продали, скоріше за все, ну мені здається, расистам продали. Складне. Тепер частина запитання, от зараз. Нібито для боротьби з російською пропагандою ввели закон про медіа, де всі українські медіа поставили в дуже жорстке становище контрольоване, і фактично сьогодні в Україні легше виходить як російським ЗМІ, ніж українським. Тому що російські ЗМІ нічим не регулюються. От, і, і те саме про телеграм-каналі. На вашу думку, це нормально, що є ресурси з великою аудиторією. Аудиторія телеграм-каналів, я думаю, мільйон 15 мільйонів може навіть до 20 доходить, що вона ніяк не регулюється, ніяк не контролюється. Ну, максимум, якщо вас знають, можуть mm. перезвонити вам в СБУ. Mm. Але ж не всіх знають так. А в чому питання? Це нормально? Що є російська мережа. А, яка взагалі ніяк не контролюється в Україні? А, ну тут же как ну наскільки я знаю, вона управляється не з України, тобто, це сидять там або в Європі, або в Росії адміни і роблять і псошно. Ну, ну я не знаю, нормальне це чи не нормальне. Тут і питання в іншому: щоб донести підписникам, донести людям, що є такі проросійські канали, і, ну, які не треба читати, і, і ми. Ми іноді це робимо. Ми і інші наші конкуренти, ми зараз менше, але в перші там, місяці війни були пости, що дивиться, є топ-50 руснявої пабліки, відпишіться від них. Тобто доносимо до усвідомлісті людей. А як інакше боротися? Ну, ну на вашу знає. думку, повинен телеграм якось регулюватися? Там, на, наш а? попередній міністр інформації mm. хотів так, це так, зробити. Так. Та? Ринок був телеграмний проти. З іншого боку, є інтереси нас безпеку. ви там, те в офісі президента, там права чи ліва рука. як би ви вчинили? Є інтереси безпеки, є вільний ринок. Ну, Дивіться, я вам скажу так, що наші спецслужби, СБУ, ГУР, вони дуже гарно працюють, дуже гарно. І якщо хтось там е, намається, які якісь там канали вести про російське в Україні. Мо це ж мільйонний паблік живе, який продали за мільйон живе. Ми, я, ми ж не знаємо зараз. Ну, він живе, ну як і це те ж саме, що зараз ви створите паблік. Там в Каталоні, там, да, Іспанія, Каталонія, свій конфлікт. Ви щось зробите і будете робити е, тут. І в іншому питання: і, і будуть вас? Читати чи ні. Якщо вас читають, то влада вона повинна вже реагувати на це. І ну, наші служби реагують, і якщо вони бачать якусь загрозу від якого пабліка, або знаходять адмінів, знайти теж можна. І це такий ну, великий міф, що Телеграм це там 100% анонімність. Тому. ну, Якщо якісь пабліки є угрозою, то про українські пабліки вони повинні це донести людям, щоб їх не читали. що касається там регулювання, ну я проти, наприклад, як і любой власник телеграм-каналу буде проти, щоб в мене там якісь міністри там якось там мною ну, керував і а щось. до традиційних медіа це нормально чи теж не нормально? А, ну дивіться, тут, наприклад, нас. Традиційні медіа іноді хейтять, що ми не підпадаємо під як він, закон медіа медіа закон. Але я вам так скажу: якщо традиційні ЗМІ багато спочатку були ЗМІ, зараз йдуть в Телеграм, то я навпаки, я зараз з юристами відпрацьовую це питання. Я хочу створити офіційні змі. Троха ну, офіційне, тобто із Телеграму перейти в офіційний, звісно, ми будемо підпадати под, під закон медіа. Тому там є і позитивні моменти, є негативні тут ну, складно рівняти. Okay, uh... І, давайте я вам так скажу. Наприклад, чому один із таких моментів, чому Телеграм почав швидко рости? Тому що, <кхем> наприклад, в традиційних ЗМІ є там презумпція, як вона не, не... Невиновності. Невинуватості? Не ну, можливо, презумпція невинуватості. Е, треба блюрити там неповнолітних дітей. Треба блюрити все, не, не, не можна показувати. А е, і деяким людям е, ну, цікаві жесть. Вони якщо це ДТП, вони хочуть побачити там е, обличчя, е, відірвані руки, ноги, наприклад. І де це робити, якщо всі соцмережі, там інстаграм, Фейсбук, ЗМІ сайти вони не ставлять, не можуть, але це відбувається. І Телеграм почав не було, і зараз немає цензури на якусь жесть. Ну, а ви думаєте, це правильно? Що можна все е, оцікавіше вивалювати на ваші правлі? А тут же ну дивіться, Ну, наприклад, ми в своєму не вивалюємо, тому що я розумію, що нас читають і там мами, і там вагітні жінки. Жінки і діти читають, тому в нас є окрема троха жесть, кого цікавлять, ми туди ставимо. тобто, якщо, ну, і, і був такий випадок: я сидів в кафе, підійшов офіціант каже, о, я вас пізнав, ви ж там троха. Я кажу, так. І мені, а це було в Харкові, і мені дуже цікаво стало, що він читає: Труха Харків або Труха Україна». Ну, такі мій, моя зацікавленість була. Я кажу, а який паблік читаєте? Він каже, «Труха жесть. Я, я кажу, а ще ні, «Труха жесть. Тобто є люди, які от, тільки «Труха жесть» читають, і все. Ну я, я вже хочу пройти до блоку до особисто, але ви сказали про Каталонію а, тобто і організували про телеграм-канал Каталонія. Ви виходите на Ізраїль, ви вийшли в о, Грузію. Ви, може, як Маск хочете колонізувати ще Марс. Які у вас міжнародні плани? А, ну, Дивіться, зараз ми вже лідери в Україні і ну, є одна мета це залишатися лідером, тому фокус вже на, на весь світ. Є троха Грузія, є Ізраїль в світі на тлі. Події, які нещодавно відбувались, ми зробили, тому що там багато українців, і вже там більше ста тисяч підписників. За там за тиждень ми зібрали. А, є плани на Польщу, а, Іспанія, Італія, Німеччина, Франція, тобто на Європу, і ти, тому що там, там зростають підписники в Телеграмі місцеві, там французі, іспанці. Вони реєструються в е, Телеграмі, і ми бачимо, що там з, з приводу новин, там конкуренція поки що не, ну, не потужна. Прямо зараз ми от сьогодні спілкувалися з командою, ми вирішаємо, що нам зараз робити Бразилію або Мексику. Є там свої плюси-мінуси, і бачимо, що ну, тобто... куди йдуть ваші мільйони? Я дивився, я орендую квартиру, там їжу на авто 15-го року. тобто Я не ховаю там під, під подушкою. там, ну, Це дуже там, ну, мені приємно, що Форс там рахує гроші і нам приписує там або інші люди, якісь мільйони, Ну, це не так. Всі кошти, які є. Йдуть або на допомогу ЗСУ, або на розвиток нашої мережі, ну, і, і все. от два напрямки. Скажіть, будь ласка, а звідки ви взялися в медіа? Ніхто вас ніколи не розпитував про ваше дотрушне минуле? Я десь знайшов інформацію, що ви ніби актор і танцюрист? Ну, це, це гучно сказано: актор-танцоріст. Є був такий, до такий досвід. Я навчався в школі, ліцей іскусств. Це ліцей мистецтв, і звичайно, ну це це вже про щось каже. Наприклад, в мене була спеціальність хореографія. Я 10 років займався хореографією. Там танцював бальні, народні, класичні танці. був театр. Як ви ці навички позбулися? Ну не можна так з собою. Ну, це ж ну, скоріш за все не моє було рішення. Мої... Батьків, да, да. мої батьки відвели мене. Я пам'ятаю вже ну, випускні класи. Я пішов на карате. І там, займався карате. І приходив на танці і за станком вмі... замість того, щоб робити Band, там, де міплі я робив щось із карате. там. І, тобто мені вже не цікаво, були танці, це так було нав'язано батьками. Тому я десь прочитав, що я плохий, поганий танцюрист, я, я дуже довго, можливо, я дуже довго на цим сміявся. Тому що і був досвід. Я грав в місцевих театрах. Ну, не, не державних, тому що там треба освіта. в мене немає там освіти. Я я, я по освіті психолог. А, тому ну, такий досвід життя покидало мене так непогано. Багато де я працював, що робив, і, і був доставщиком, і автомойщиком, і менеджером з продажів і яким і був як, ким тільки... медіа. Прийшло? А дивіться, це я. Ну, якщо є час, я вам <ріст> <ріст> давайте би, ну, якось дуже коротко. А в 2008 році ще вже за забороненої соцмережі, тоді всі, всі ми сиділи в контакті, Я створив паблік Благополуччя, Благополуччя Лакшарі Life. І ну, не буду там казати, з чого там, щоб пішов. Він пішов, я, мені дуже було цікаво, я там щось, багато читав книжок по успіху, багато дивився якісь передач. Мені це було цікаво, і якось там ну, єдиномишленники, там долучалися. І е, до мене почали звертати. А, а я не в мене був принцип, я не продавав там рекламу, тобто доходу ну, взагалі не було з цього пабліку. І е, ну, звісно, я десь працював, щось робив там своє життя було. Приходив домой, але або на роботі там і шукав час і ставив якісь пости. Тобто, т, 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 ну, два таких життя було постійно вів паблік і постійно десь працював. Uh, і до мене ну, приходили люди, казали, ти так класно ведеш паблік, давай веди там наш, там, свадьба в Домінікані, наприклад, весілля в Домінікані, да, якісь новини, якісь театри. ну, щось таке. І був такий час, коли я вів десь 20 пабліків одночасно, і я вже бачу, що ого, мені вже не треба там йти на там, ну, ще там були. Зарплати 8-10 тисяч на той час це ну, постійно десь 300 доларів. Це, це, це такий середній зароботок. Ну завжди був, і е, я бачу, що я вже там 500 тисяч заробляю, на, просто сидячи перед комп'ютером, перед ноутбуком е, і почав не тільки вести свої пабліки, почав вести інше. Я зрозумів, що немає сенсу, ну немає значення взагалі, що ти ведеш. Є контент, да, Ну, є одна сама структура, і все. І коли вже прийшов 19-й рік, коли ми почали переходити всі в Телеграм. Я дивлюся одразу. Мені завжди цікав, цікавили і цікавлять новини свого міста. Харкова а, я підписався там на п'ять пабліків і ну, бачив багато того, що, що можна доробити. Я не знайшов жодного пабліку новини. Що ось, от я на нього підписався. Мене влаштовує. Вони закривають повіску денно. <кхід> вони виходять оперативно, якісно там цікаво. Ну не, не було. Жодного я розумів, що я можу створити конкуренцію, і все і створив. І мета була через рік стати лідером. Став за півтора року. Ну тому, от і нас, да, наприклад, традиційні ЗМІ. Звинувачують в якихось там журналістських стандартах. Я вам скажу так: в нас зараз майже 50 журналістів працюють от на троху, І ми постійно проводимо курси, ми не буду називати ну, відомі ЗМІ традиційні, ми закликаємо їхніх спеціалістів, вони нам майстер-класи проводять, курси. Тобто ми постійно повишаємо кваліфікацію наших журналістів. Я теж вчусь. Теж, ну, це постійне навчання. От всі 4, 4 роки існування трохи постійно зараз я вчуся ну вже і розуміти там міжнародну політику і політику в країні, тому що ми аполітичні. Ми не, не там ні в нас немає там якогось там. Е, ніхто не каже нам що коли ставити, е, але я розумію, що ну є як якесь життя в країні, да, навіть політичне, і ну, треба розуміти, що відбувається. Тому навчаюся і в, в, в цій галузі, наприклад, Скільки за зараз років? 38. От хто 38 років зараз читаєте українську мову, ламаєте язик. Що трапилось? А... Ну, цікаве, цікаве питання, ламайте. От, не ламаю, я вам так скажу. Е, ну, Підбирайте слова, я маю. Е, ну, звісно, в мене ще суржик, я сам його чую, тому що е, е, одна справа когось чути, а інша, коли ти кажеш, звісно, ну, трошки. Дивіться, е, е, коли почалось вторгнення. Е, багато хто почав переходити на українську. Я спочатку не намагався, тому, тому що я би себе ломав. Я майже там, 37, на той час, 36 років розмовляв російською, і звісно, я розумів, що в мене буде якийсь внутрішній конфлікт, якщо, якщо я зараз. Хоча я розумів, що е, мова це зброя. І оскільки ми інформаційно воюємо з нашим ворогом, то ну треба додавати більше зброї І, І наприклад, якщо до вторгнення в нас навіть в пабліків був виключно російськомовний контент, то зараз 80% – це вже український україномовний контент, і ще там залишилось 20%. Я думаю, ще рік і ми 100% перейдемо. Переходимо поступово, постепово чи як та тому що нам іноді пишуть: я з Казахстана, я з Літви, я не розумію українською. Ти перекладач? Ну, так. І зараз там їм спростили вже вони тиснуть, Тому зараз вже 80% українського, і я думаю, десь ну, ще там, до нового року і буде 100%. Відсовково. А дивіться, я почав. Це, це мій власний так, шлях. Я почав відписуватись на Ютубі від всього російськомовного, починаю з КВН, закінчую там якимось, я не знаю. А, я е, придбав е, україномовну книжку. Мені стало цікаво, ну, хоч, хоча б там згадати, що я в школі там вчив. А, і, і мені здається, таке рішення для мене було я почав. Я підписав. Ну звісно, коли ти чогось лишаєшся, позбавляєшся позбавляєш на, на тому ж Ютубі, то ну треба там заповнювати ць, цю, цей пустоту, порожність. Мабуть, я почав підписуватись на україномовний контент, і оскільки мене цікавить, цікавить, цікавлять цікавить історія, я почав. Підписуватись на історичні канали Україномовне, і ну почав розуміти, як радянська влада позбавляла українців української мови, як вона вже тоді працювала своєю пропагандою, і це було таке. Ну, вже останній крок, і Я розумію, що ну все треба. Я українець, українська мова це майбутня мова. Ну і я вважаю, де за 5-10 років в нашій країні всі будуть розмовляти українською. Тому ну але треба в ну, кожному. Це хтось, хтось і розмовляв ще до вторня. Да, хтось з перших днів. Я десь через рік, за рік, вже там. Ну для себе прийшов, щоб не було внутрішнього конфлікту. Ось я Усвідомив, що так, ну, по багатьом так, причинам. І ну, зараз я вже там прочитав майже 5 книжок українських, я займаюся з викладачами українського язика. Ну, чу, Мовою чую, суржик, ну що робити. Ну, е... а... Це про все, що ми навчитися ходити, треба почати йти. Так, так. Тому, так. Але питання. Ви сказали таку фразу, що мова це зброя. Це очевидно, російська мова це зброя Росії. А чому цього не розуміють багато людей на тій самій Слобожанщині? Чому вони, будучи анти... антиросійськими? Ми не говоримо про ватників, ми не поговоримо про жданів, з ними все зрозуміло. Є проукраїнські люди. Які о цього не сприймають більше того, ніхто їх не змушує е, там постійно говорити українською, але ж вивчити треба українською, але вони них принципово такий як бар'єр. Я от я в цю воду не піду. Чому таке несприйняття? Ну, це ж не до мене питання. До тих до людей. Всього регіону. Ну в мене, наприклад, коли я приїжджаю в Харків, я зі своїми батьками спілкуюся слабожанською мовою, тому що ну для них українська вони десь чули там колись по телебаченню, і все все життя. Я сам закінчив школу. Ще всі екзамени, все російськомовне. Я ж кажу, багато людей. Ну ми не беремо там ждунов і ватників, а люди не не хотять не ну, себе ломати. І я не хотів, і можливо, я б ще там п'ять років би розмовляв би Слобожанською, але так склалося, що я себе оточив україномовним контентом, інформацією, полюбив. І зараз в мене навіть як в переконання. Переконання в мене переконання, що чим більше я розмовляю українською мовою, тим більше я задоволений собою. От я до цього дійшов, і а бути задоволеним собою це ну, головне, щоб бути щасливим. Тобто, тобто, хочеш бути щасливим, будь задоволеним собою. І одна із ну, галузь це українська мова. Чим більше розмовляю, тим більше задоволений собою. Ну до цього треба дійти. і кожному, у когось це шлях тижня, у когось там рік, у когось десятиріття. Тому я, наприклад, проти того, щоб ну, ломати людей, забороняти. Навпаки, буде протест. Пам'ятаєте, коли по історії в Харкові почали забороняти українську мову, то Харків був революційним містом. Не, не Львів, там, не е, захід, Західна Україна, а Харків був першим, хто де з'являлось. Протестанти, такі революційники, які підтримували українську мову, і почався протест у харків'ян, які розмовляли українською. Вони підірвали, ну намагалися пам'ятник Пушкіну. Це було там 100 років тому. Останнє запитання буде теж непросте. Буквально тут перед вами сидів офіцер ЗСУ Андрій Серган, в нього позивний хохол. Чому Хохол? Захочете подивитись? Mm. Він вважає, що це горде ім'я? А він сказав, що для нього і для його людей, які сидять в окопі, всі, хто виїхав за кордон, це зрадники, і їх а, не можна повертати в повноцінне життя. Вони, вони мають бути ці зрадники покарані, тому що їм байдуже, що буде в Україні і що буде з майбутнім Україною. Вони себе так само знайдуть і в інших країнах. Ви згодні з цією думкою чи ні? Ну більш ні, ніж так, тому що дивіться, Наприклад, багато хто я в тому числі виїхав із Харкова в перші дні. Я, в мене була в мене дитина півроку, дружина. Я їх віз до Києва. Так я розумів цю війну. Тобто почались вибухи 24 лютого в Харкові. Я думаю, зараз вивезу сім'ю до Києва. Будемо розбирати, що відбувається. Ну, поїхали ми трошки далі, там в Чернівцях жили, на Закарпатті. А, і Ті, хто залишився в Харкові, я теж думав, що зараз ну там багато хто виїхав, і потім за півроку, за рік повернувся, що буде якийсь конфлікт між тими, хто залишився, і хто виїхав. Так само, як багато хто думає, що зараз ті, хто в Європі виїхали, і вони ну я не згоден з тим, що ви кажете. Ну, цитували військового. Що їм там байдуже, їм там не байдуже. Вони збираються. Вони там майже щонеділі ходять на мітінги. Вони слідкують іноді більш слідкують за новинами ніж в Україні. Слухайте, але мітинги і сидіння в окопах. Це різні речі. Тут люди втрачають життя, а вони купують один дрон на місяць. Це я знову ж таки цитую Андрія mm. a, Сергана. Відповідно, ну, я спеціально взяв a, цю думку, щоб якби. A, Ну тут дивіться, ну в окопі так само ну, так можна казати, що будь-який мешканець Харкова, Києва, Львова, всі, хто не в окопах, там вони зрадники, ще щось. Ну кожен допомагає, допомагає зсу, як він може допомагати. Хтось волонтерить, хтось там, що донатить, хтось бере зброю. Ну я так, ну я вважаю, що кожен повинен робити те, в чому він Максимально сільон. Ну, де, от в чому 100% експерт, те він і, і, навіть і в ЗСУ зараз я бачу, що хто більш там, склонен до технології, їм дають дрони, вони управляють, вони ж не, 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 не там, з лопатою не стоять з автоматами. У когось більш тяга до штурму, наприклад, да, вони йдуть на штурм, вони гранати, зброя. <кій> Тому Тут кожен повинен робити те, що він може, і ті люди, які виїхали, ну мені здається, коли все закінчиться і е, люди почнуть повертатись, не буде якогось такого жорсткого конфлікту. А ти там в Польщі був там рік-два роки, да, вже". Ну, не буде. Тому що я бачу, як в Харків зараз повертаються люди. Я сам вже десь разів сім. Був в Харкові е, за, за цей час, і навпаки, люди бачать, о, хтось повернувся, о, хтось приїхав, ну, тобто е, зустрічають інакше. Я теж думав, що зараз буду там, спілкуватись зі знайомими, хто залишилось, що вони там <кій> в метро. Два тижні я сиділа, коли винищувач літав. В мене батьки весь час були в центрі Харкова. Я кажу: давайте ну, якось вас еваку... ну, Вивеземо. Вони ні, ні. Тут наш дім, тут наші кошечки, собачки. І щоразу, коли якісь були вибухи, коли винищувачі літали, я постійно я ну я дуже боявся, що зараз втрачу своїх батьків, але вони принципово ні, ми куди не поїдемо. І коли десь за рік я повернувся. Ну не було в них такого моло. А чому ж ти там кудись поїхав? А ми тут були? Ні. Ну і так само хто зараз на ну, на це, це дуже диви ви прави це складне питання. Я спілкуюсь, Я багато спілкуюся з військовими, бачусь, і теж мені цікаво, як вони ставляться до тих, хто там в Бохо вночі відпочиває, там гуляє по Києву. І багато хто каже, ми, ми тут і стаємо. Для того щоб там в Києві, у Львові, у Харкові, в інших містах люди могли просто там працювати, якесь, хоч хоч трошки е, нагадувало те життя, яке було до вторгнення. Тобто, вони там не не ну можливо, хтось і думає, що а чому я зараз тут? А хтось там не знаю, ну, щось робить там по набережній набережною гуляє. А, ну, а багато навпаки кажуть ну, їх це мотивує, що зараз я тут на, на нулі для того, щоб а хто, там. Хтось Боха. Да, так, ну, ну Боха то <гум> ну, не Боха, ну, мені здається, там вже там, будуть закривати нарешті це все. <гум> Це питання кожна людина. Я, наприклад, ніде не, не, не буваю там після комендантського. Ну є комендантський, я дома вдома. Ну хтось вважає, що може порушати хтось там себе вище. Ну, це ж особливо. Ну. Так, це питання насправді людина. глибше ніж да, виглядає да, да. це на на питання національного якось компромісу і взаємопідтримки і виявляє наші слабкі місця. Але в кожному разі я вам дякую за розмову. Я сподіваюся, що наступить час, коли вийти на піору розкажете чесно про всі свої доходи і обороти і все інше. І ми будемо говорити про якісь нові технології. Бо телеграм не вічний, все змінюється, будуть нові канали комунікації. Я вам дякую. Дякую вам. Підписуйтесь, коментуйте і до скорих зустрічей. До побачення!